Так, ну що, друзі, повертаємося до нашого бадярого ранкового ефіру. Подивилися на Дмитра Павлюкова в сюжеті. Будь ласка, подивіться тепер у нас і в студії. Доброго ранку. Всім доброго позитивного утра, Україна. Доброго раночку. Нашого тата і там, і тут показують. Так, нашого шеф-кухара і там, і тут показують. Так, слухай, млинці з колою. Розкажи, будь ласка, детальніше. Самый вообще быстрый и простой рецепт, причем моя племянница притащила со школы. То есть они теперь на уроках еще и рецепты обсуждают. Ага. Значит, самый простой. Бутылка недопитой кока-колы, стакан когда остается, знаете, бывает так, в холодильнике завалялся. Уже и газы как бы ушли. Это мы можем не выбросить, а использовать правильно. То есть досыпав туда просто стакан муки через... Господи, сито. Ну не сито, прямо в пляшку ви маєте на увазі. Тобто через цю лиєчку, так да. Просто щоб о, так. Так, ми в пляшки змішуємо. Прям в пляшку. Прям збалтуємо вот так вот. І эту смесь. Стакан коли і стакан муки прямо на сковородку. І блини взагалі не... Прямо з пляшки. Слухайте, це взагалі так зручно. Це найпростіший рецепт, який я в житті колись. Самий простий рецепт в мірі. Чекайте, без яєць? Без яєць, без нічого. Ще раз, стакан недопитої коли, коли у вас остається, у нас чуть-чуть після праздника, після масляної, коли у вас лишиться кока-кола, можете зробити ще блинці. Просто на самом деле все геніально просто. Наприклад, на тому ж шоу, де я участвував. Да, до речі, розкажи про майстер-шеф. Да. Наприклад, я коли прийшов, у мене була паніка від цих термінів. Там Ектор підходить, наприклад, і говорить, а чому ви не зробили італіянську меренгу? А я такий, боже, що? У мене паніка, потім. Може, він матюкається, може, він ругається. Да, що це за італьянський матюк, італьянська меренга. Потім, значить, як оказывается, це білок, збитий з сахаром. Тобто, те, що у нас називається на Пасху мастило, розумієш? І все. От так. Слухай, ну майстер-шеф змінив твоє життя, кар'єру загалом? Все почему-то, вот это такой самый стандартный вопрос, в каком ресторане ты работаешь, либо еще что-то. На самом деле я хочу развеять миф. Это шоу для аматоров. То есть изначально туда не обязательно. Есть профессионалы, вот там да, там уже все сложно и серьезно. У нас было шоу аматоров. То есть я просто любитель кулинар. Поэтому после мастер-шефа... У меня жизнь изменилась в каком плане? Я начал много путешествовать и заинтересовался вот такими гастрономическими турами, да? То есть поїсти по жерти за кордон. Поїсти по жерти – це моє. Бачите, як ви слышали. І пробувати просто разные блюда разных стран. Можете спросить, какая же кухня мира самая вкусная для меня? Так, зробимо вигляд, що наші глядачі цього не бачили. Так, Дмитро, яка ж кухня для тебе найсмачніша? Грузія, не знаю, чому дуже смачно, дуже дешево. Це ж по-нашому, по-бразильськи поїхати десь за кордон, дешево попоїсти. Але дуже калорійно. Так? Калорійно, але чому мені подобається? Тому що з допомогою спеції, от, опять-таки, в репортажі ми бачили блини, да? З допомогою спеції, якихось фішок, ми можемо, на самом деле, видоизменить дуже сильно блюдо. І Грузія номер один по спеціям. Я бігав там в Тбілісі, скупав по всім базарам спеції і ругався зі своїми товаришами, які літали зі мною, що вони ходять там по стриптип-клубам, грубо говоря. А я по спеціям. Бо мені утром на базар за спеціями. Ну, вони там гостренькі шукали, а ти А там. Я гостренькі на базарі. Кожному своє гостренькі. Да, да, да. Слухай, а які найкращі спеції, на твою думку? От що потрібно додавати до страви прям must-have? Ну, от must-have мой – це куркума. Так. Бо я люблю, бачите, я такий жовтенький, оце таке, як ну, вона дає колір, так, синьо, куркума. У вас, така, вона дає насичений дуже колір, раз. А у кого високий тиск? Вона дуже корисна, да? Полезна. Ага. Ну, тобто, у кого високе давлення, з допомогою куркуми можна понизити давлення. Кінза мені дуже подобається, тому що бабушка моя в дитинстві, багато-багато кінзи. І там в 5 років, коли я її їв, я говорю, бабушка, що за блюдо? Воно пахне мені бензином каким-то. Ну так, специфічний такий аромат. Специфічний, але дуже багато страв, які можна теж класно зробити. Наприклад, теж швидкий рецепт – це фарш
овсянка, вот это наша самая простая, да, фарш овсянка, вместо хлеба, и кинза. Злепили и на пароварку. Вот, типа диета, типа класс, бо тема похудения для многих актуальна, правильно, питання. Яєць також. Без яєць можна. Тобто фарш? Можна один, одно яєчко можна, но оно краще щоб буде, так. Да. Ну, можна і без, навіть без яєць, воно зліпиться, овсянка, вона така кліковину має класну, тобто буде все. Ну, і м'ясо з зеленю, ну, це взагалі чудове поєднання, це просто супер. Відчувається так. Грузія, там м'ясо з зеленю аж бігом. Да, да, да. Что еще? Ну, много вкусных разных стран. Опять-таки, мы видели в репортаже, да, что я использовал три вида блинов разных цветов. Так. Добавляя, например, сок буряка, уже червоный будет у нас колер, куркума – это жовтый, например, да, с кока-колой они такого лукового цвета получается, либо с пепси. Допустим, если у нас есть капуста брокколи, например, и там тоже сік вичавити, то може бути зелений колір. І це таке актуальне, знаєте, коли ну, діти є, да? Так, так. Тобто їм подобаються ці яскраві кольори, вони ну, воно якось їдять, ну, апетитніше ніби. Так, тому що дітей дуже тяжело ставити покушати, да? А так вони різнокольорові, вони там і мені червоний, мені зелений, там ще якось. Слухай, ну прикольно. А що де ще сподобалось, крім Грузії? От що таке незвичне? Португалія. Я просто влюбився. Я полетів туди. Є там таке місце, кстати, в котором паштейш продают, и километровые очереди стоят. Но а у меня... что это такое? Это такое пирожное, заварное пирожное, и за ним стоят километры. Правда, я не поверил своим глазам, там реально километр очереди. Но слава богу, у меня там живет друг в Лиссабоне. И он заел дочь чергу. Он там знает, как там. Что туристы все честные стоят в очереди. А мы так раз и попробовали, это очень вкусно. Я влюбился в Португалию. Мне очень понравились их ресторации. У них, знаете, есть такая тема. Значит, 10 евро платишь, и по-нашему, по-бразильски, берешь поднос в рыбном ресторане, в мясном ресторане, и набираешь только... Это, конечно, не для меня. И пьешь вина еще вдобавок, сколько хочешь, на людину. Ну, чому ж? Ну, чому ж? Я думаю, никто для кого не відмовиться. Я только освоил Португалию, и начался этот карантин наш чудный, понимаете? Я думал, я туда буду бесконечно летать. Вот. Ну, закрылся дома, ну и попал в жировую ловушку. Тепер придеться худіти. До речі, ну ми всі знаємо цю проблему. Ми знаємо, що хочеться поїсти смачненького, різного, взагалі різноманіття, оце гастрономія. Як взагалі потім приводити себе до ладу, до форми? Тоже опыт есть, потому что я, знаете, я как баян. Зимой я на всю душу гуляю. И с тобой можно гратися ще у щось, так? Гратися. А к весне я начинаю. Я, до речі, купила абонемент. Чому вони зробили сьогодні музичний номер? Слухайте. Музично їстівний. Будет, кстати. На карантине делать же нечего. Творчество-то прет. Все равно ж творческий человек. Я решил, что я все-таки выпущу трек. Вот, уже написана песня. И я вот скоро-скоро... Ничего себе. Пару месяцев ищем аранжировщика, потому что не каждый аранжировщик вот ловит то, что у меня в голове. Грат это на баяне я не вмію. Как раз с первый класс ходил в музыкальную школу, но так ее, к сожалению, не закончил. Но мелодика есть, и я хорошо тексты пишу классные. Ну, ми впевнені, тому що ми знаємо, що талановита людина, вона в усьому талановита. І взагалі творчість, будь-то у кулінарії, будь-то в так пошуках себе, в мандрах будь-яких, натхнення шукається завжди, правда? Да, да. І потім воно має кудись вийти на зовні. Якийсь має дати результат. Слухай, ну ми ось щойно так почали говорити все ж таки про форму, так? І ти говориш, що вже є досвід, тобто ти набираєш вагу, а потім її скидаєш. Ну, у мене вже кілька разів було, да, таке. Це якась система є, як можна скинути швидко? Є. Система називається не то, що там дієта, не то, що там правильний образ життя. В першу чергу, убираємо алкоголь.
который на карантине під бутилочку вінца, пива, оно готується лучше, оптимистичніше. Апетит розпалює, так. Да, але це калорії, то есть убираем алкоголь, налаживаем сон и режим. Это, мне кажется, самое главное, и пьем воду. Вот спортзал, это да, это уже хорошее дополнение, но вот именно режим, с режимом тяжело. Ночной человек, опять же... Вночі ти любиш попоїсти, так? От вночі відчиняється, зачиняється холодильник, так? Знаєте пісню Олі Поляков? Не могу остановиться, бо я вночі починаю жаріться. Буває такое, правда, я просипаюсь, це якась психологічна залежність. Йдеш в холодильник, відкриваєш, і ти розумієш, що навіть не хочеться. Це вже звичка, звичка. Але щось не з'їм, так понадкусую точно. Так, слухай, ну розкажи якісь, може, корисні страви, такі легенькі, які може там на швидку руч приготувати. І смачно, і корисно, щоб було. Ну, от, щоб худіти, я точно знаю, об этом говорять всі дієтологи, треба є... Знаєте, принцип такий, тому що я багато людей знаю з сфери похудіння, які і похуділи, які проводять как бы, мастер-класи, ендокринологи. Тобто у них є таке железне правило. До 12 дня у нас углеводне окно відкрите, после 12 дня у нас углеводное окно закрывается. То есть в первой половине дня надо ставить какие-то каши. И правильно, это очень правильно сытно кушать. А такой сидит, знаете, человек, который попал в жировую ловушку, рассказывает, как надо худеть. Но мы можем встретиться, кстати, там через какое-то время, я покажу результат, это правда. Значит, а после обеда надо овощи, белки, и минимально уже на вечер тогда не хочется есть, когда ты... завтракаешь правильно, когда ты хорошо завтракаешь ты на вечер, потому что проблема какая у нас? Чашечка кофе с утра, полетели, пробка там, кто в городе, кто еще, діти в школу, нема коли, обед, это хорошо, кто такой, знаете, трудолюбивый, делает себе тормозки, то ладно, там чашечка кофе, вафелька, да, на работе, а на вечер уже мы ему ведро. Ох, надолужуємо за весь день, так, починаємо нас догоняти. Слухай, Дмитро, от якісь от взагалі з кулінарні шедеври, якісь поєднання, є такі незвичайні продуктів? Наприклад, начебто не поєднано. Не з формату там оселедець і молоко, і огірок, а щось таке прямо класне. До речі, огірок і молоко, да, це ж така у нас міф є, що одразу пряма наводка, да? Нічого подобного. Ну я ніколи просто не пробував, а ми делали на одну із передач експеримент. І що? І нічого? Нормально вижили. Абсолютно. Значить, поїли, запили, сіли і чекали, так? Да? І це міф все. Це правда міф, що огурець і молоко... Хто таке придумав? Ну, є ж суверія, да, ми ж, в принципі, віримо, все-таки там дівчатки ходять, гадають, да? На кавові гущі. Так, тільки. На свинячих вушках. А потім чоловікам їздять по тих свинячих вушках. Ось так, оце вони вміють. І макарони. Слухай, ну що ще може так поєднуватися оригінально? Знаєте, ось... Опять-таки, после шоу, да, я начал прискіпливо дивитись на наші національні продукти. Yeah. І, до речі, дієтологи кажуть, що от ще ж теж модно, от це, знаєте, я там сижу на чиа, там на так, от цих всіх крупах новомодних по 150 гривень за півкило, там і, да, ну какие-то вот такие фельдеперцевые, то всі дієтологи наоборот говорять, що там, де народився, то ті крупи самі найкращі для тебе. І опять-таки после шоу я подивився, передивився на наш гарбуз по-інакшому, бо раніше мені бабуся запекала його і пхала в того рота, і він мені тут не ліз. Але якщо з нього зробити, наприклад, крем-суп, наприклад, з печінкою, дуже смачний. Гарбуз з печінкою? Це запікається? Ні, це крем-суп. Просто крем-суп. І це дуже корисно, і печінка, тобто лівер, воно, знаєте, а я там не їм по дівчатки особливо такі, там, знаєте, мені філе індієчки, мені там ще щось. А тут в крем-супі вони навіть і не здогадуються, що їдять дуже корисні продукти, бо всі печінка, нирки, серце, легені, це дуже корисні насправді продукти. І та же тиква, котра має, до речі, дівчата,
тиквенный суп один из самых низкокалорийных и один из самых невкусных, а насыщаемых. То есть ви поїли, ви і ситі, і начебто і калорій небагато. І довго немає відчуття голоду, так? І наїлися, і не поправилися, і фігуру зберегли. Також, наприклад, тикву, той же, якщо по крем-супам пройтись, да? А можна з якимось беконом, да, з нашим, з якоюсь буженіною, там щось таке, воно додасть смаку, з реберцями якимись копченими, бажано. Ой, на, ну, якщо на ринки, да, купіть, я маю в виду, ні, от жидким димом обработаний, так, це вже таке не дуже корисне. А купіть якісь дійсно там на вішні прокопчені. Вот. Наприклад, якщо ті ж крем-суп з тикви взяти з морепродуктами, з мідіями, дуже смачно. Слухай, я трошки ніколи навіть не думав, що можна так поїсти. Можна тикву. Стільки рецептів. От так, наша тиква. Далі, у нас дуже безумно полезний продукт в Україні. Я пам'ятаю, бабушка мене, знаєте, як наказання таке божеське було. Ілі ж не наказання, а мотивація, наприклад, пойти на танк с сестрой старшей в деревне. Чечевицу пойти вибрати в городі. Ой, ну це смачно. Вона смачна, але вона отака, і це руцьками, коли вибирається. Ну, але ми це, звичайно, вибираємо, а купуємо в магазині. І це національний продукт, до речі. У нас, до речі, зараз багато дуже появилось нашої зеленої чечевиці, котра в наших городах росте. А оце така, господи, оранжевая чечевица, так, так. Это турецкая больше, то есть, но наша зеленая. И тоже суп с чечевицы, он безумно насыщаемость хорошую дает. И низкокалорийный тоже. Вот наши элементарные продукты. Сыто, вкусно, смачно, что еще надо. Ну, вона ж, коли її жариш, вона теж дуже крута. Ну, до речі, я не пробував, це лайфхак буде. Слухай, для мене. Спробуй, я тобі кажу, дуже смачно, реально. Просто зжарити. Просто пожарити там. З цибулинкою. Можна з цибулинкою, можна з морквою, там, ну, вже по смаку додаєш спеції. Я тобі кажу, пушка-ракета просто. От чого ти на роботу не посмажиш і не принесеш? Ти не нагодуєш. Але розумієш, з ким маю справу? Тут що не скажи, завжди знайде така, оп, на роботу принеси. І все. Ну, жінки, вони такі. Так. Дуже-дуже. До речі, от якщо ми говоримо про кулінарію, тобі частіше траплялися жінки більш класні кулінари чи чоловіки? От хто в цьому вдаліший? Тому що багато жінок говорять, чоловіки смачніше готують, там м'ясо, шашлик класно смажать. Ну, це, знаєте, почалось в колхозі «Утро», от це гендерне неравенство. Так. Понимаєте? Я вважаю, що в кожній професії хтось може бути геніальним, і чоловік, і жінка. Со звездами Мишлен, да, ресторанах, да, больше я на моем как бы опыте я видел все-таки чоловіків. Бо кухня це дуже і важка робота. Це кажеться, що і фізично важка. Да, да, фізично важка і емоціональна, і це весь день на ногах, і багато процесів, і дій, да. І, ну, в принципі, на кухні, якщо б були по дні жінки, то це так сплітін би багато було. Ну, це, да. Скажіть, скажіть. Чоловіки собі мовчки рукава закатали і давай рубати ковбасу. Да. Тобто в цій професії багато і жінок, і мужчин. Як в любой, я от вважаю, і парикмахери теж, і мужчини хороші, і жінки. І макраме вишивають, мужчини, оказывается, да, там раніше основателями були. Да, і в'язали, да, макраме, в'язання, там мужчины раньше больше, то есть основатели этого всего, а женщины уже потом, как бы, а сейчас там мужчина вяжет, о. Нічого собі, щось не так. Пороблено. Прасує, готує. Посуд миє. Ще почуєш, що ти не чоловік. Усі гріхи чоловічі, розкажи. Слухай, ну давай поговоримо про плани на майбутнє. Ти все ж таки до чого схильний? До кухні? Чи ми будемо вже бачити Діму як співака? Діму, якщо у мене, мабуть, там більше ми будемо бачити. Бо я на опять-таки для мене все це самореалізація. Кухня це самореалізація, це таке душевне домашнє пристанище, де я можу стати, пар видихнути. Да? Оскільки зараз карантин, не дуже багато мероприятий, я веду мероприятия, теж свадьби, це все, гетьо попаю, дуже люблю живе спілкування з людьми.
Ну, зараз трошки так все это скомкано, слава Богу, чуть-чуть есть, но мало. Поэтому я в разных сферах себя пробую, и где-то в ближайшее время я, конечно же, уже так больше осяду, потому что ну, невозможно разорваться. Ну, так, дійсно, потрібно зосередитись. До речі, онлайн якісь кулінарні не проводив курси? Зараз же ж всі онлайн? Нет, только офлайн. Всі, опять-таки, я не считаю себя таким прямо уж шеф-поваром, понимаете? Я все-таки не в професії, в ресторані. Для душі, так? Це, я аматор, я от души. Я много сам придумал этих всяких рецептов на кухне, много к чему пришел, много чего на шоу подсмотрел, подучился, тоже подчерпнул, да? Но сказать, что кухня номер один в моей жизни, нет. Для меня все-таки, мне нравится телевидение, мне нравится, да мне много чего нравится, я такой есть. Ну і взагалі, я така яскрава, дійсно яскрава людина, яскравий гарний чоловік. Так, може не бути скрізь, так? І взагалі, ну, ми люди медійні, так? І ми любимо бути яскравими. І талановитими в усьому, нам що не дай. Приготувати, ми приготуємо це красиво. Заспівати. Дивись, насправді дуже символічно, що ти до нас сьогодні прийшов, тому що 10 березня – це Міжнародний день дивовижності. А ти реально дивовижний, ну серйозно. Такі багатостороння особисті. Ну, слухай, це круто. Це круто. Да, до речі, знаєте, поділюсь таким маленьким своїм життєвим опитом. Да? По образованню я горний інженер. Підземна розробка родовищ корисних копалин. У мене спеціалізація, яку я закінчив, Національний гірничий університет. Машиностроїтель теж я трошки. Ну, в то время шли вже, знаєте, куди була можливість. Вот. Ну, а далі все і то пробували, і то, і... А чому ні? Ну, зараз, слухай, такое... дійсно, а чому ні? Слухай, розкажи той момент, коли ти зрозумів, що ото все, на що ти вчився, воно тобі не потрібно. Треба інша реалізація. От зразу, як прийшов на першу пару, зразу зрозумів, що не хочу вчитися. І зразу пішов працювати. Я совміщав завжди дуже вміло так електротехніку і там продажі на фірмі, в якій я встроївся працювати. Слухай, ну ти також працював менеджером з продажів. Да, да. Слухай, ну круто, я б купив би. Ну однозначно відчувається ця енергетика, коли... Так. Слухай, ну круто. Так, ну що, давай, знаєш що, от, до нас, коли приходять творчі гості, хочеться, знаєш, запитати у них такі, можливо, топ-2, топ-3, топ-5 інсайтів, тому що пандемія, вона досить сильно вплинула на людей, і там у мене знайомий є, він, я юрист. Я досвідчений юрист. Пандемія, він такий вже може реп читати. Ну, тобто, зрозумів, все змінюється. Змінюється, так. Ну, насправді, тут навіть не пандемія, тут такий час, що я вже так повертаюся і розумію, що я старий. Що молодь вже там, вона більше з комп'ютерами намного краще, там, монтують, опять-таки, там, всі. Я дуже сильно хочу відкрити YouTube-канал, але, допустим, з монтажом проблема. Так, багато технічної роботи. Багато технічної роботи, яку я, наприклад, не волоку, я розбираюсь і думаю, о май гад. А время таке, що треба вчитися, треба осваивать нові спеціальності. Нельзя, зараз таке дуже швидке время, срок життя. Я, до речі, займався жіночим одягом. Я був дизайнером, я шив, у мене був свій бренд. Але його стільки не потрібно зараз. Жінки не купують стільки одягу. Время переформатировалось, люди зараз більше тратять на путешествия, на якісь программы, на какие-то курсы, потому что, опять же, надо учиться, да, то есть уже как-то на другое деньги тратят, на какие-то больше в дом что-то покупают, да, на какую-то недвижимость. Ну, вот. То есть такой час, что треба переформатовываться. Хочешь, не хочешь, а надо. Моя мама даже компьютер выучила. О, это круто. Ну, це просто... Диджитализация. Диджитализация. Ты знаешь, я честно скажу, замотивував. Дійсно замотивував тим, що потрібно братися за все, що подобається, так робити, розвиватися, жити смачно, мати смак до життя. І цим з нами сьогодні поділився зранку Дмитро Павлюков, шеф-кухар. І не просто взагалі яскрава особистість. Так, шоумен. Поговорили
побалакали, ви подивилися чудове та корисне відео. А для того, щоб їх було більше, підписуйтесь на наш YouTube «Правда тут». Хочеш, немає часу пояснювати, вмикай дзвіночок.